Погіршення безпекової ситуації на Донбасі констатував Петро Порошенко у телефонній розмові з лідерами нормандської четвірки. Глава України, канцлер Німеччини Ангела Меркель, президенти Франції Франсуа Оланд та Росії Володимир Путін обговорили результати засідання тристоронньої контактної групи та її чотирьох підгруп 21 липня у Мінську. Порошенко заявив про збільшення кількості обстрілів із боку бойовиків. Співрозмовники підтримали ініціативу Порошенко щодо невідкладного підписання угоди про відведення танків, гармат калібром до 100 міліметрів та мінометів, яку попередньо вже погодили. Також домовилися прискорити укладання угоди у форматі Україна-ЄС-Росія щодо постачання російського газу до України.